Після майже піврічної перерви боксери знову вийдуть на ринг. 21 лютого відбудеться перший у цьому році турнір серед професіональних боксерів Одеси. Минулий рік видався складним для спортивної індустрії, але у той самий час боксерські клуби працювали з дотриманням карантинних обмежень. Пандемія не зупинила Федерацію боксу Одеської області. Не дивлячись на все, популяризація спорту у нашому регіоні продовжувалася. Робота проведена на тому, щоб розвивати бокс, в першу чергу в Одеській області, в містах віддільно ми відкриваємо зали. Открываем новые залы, открываем новые секции, привлекаем новых тренеров для занятий спорта. В первую очередь, конечно, основная цель и задача – популяризация бокса в нашем регионе. Потому что чем больше детей занимаются, тем, соответственно, больше будет у нас результат. В этот сложный год мы, конечно, массово занимались вне залов. Мы проводили открытые тренировки, мы проводили открытые соревнования и чемпионаты на открытом воздухе. И достигли достаточно больших результатов и по элитной категории, и наши чемпионы стали и бронзовыми, и серебряными призерами на чемпионатах Европы. У першому цьогорічному турнірі серед професіональних боксерів братимуть участь чимало спортсменів. Кожний вихід на професіональний ринг підвищує їх рейтинг, що важливо для починаючих спортсменів, які планують брати участь у чемпіонатах Європи та світу. Одеса вже давно демонструє високі результати в любительському боксі, а зараз набирає обертів і у професійному. Даний турнір організовує промоутерська компанія Top Boxing Generation за підтримки Федерації боксу Одеської області. Компанія Top Boxing Generation – це молода компанія, который уже год, и за этот год компания провела более 30 профессиональных турниров и более 700 организованных профессиональных боев как в Украине, так и в Европе. Цель компании отбирать звезд украинского бокса, давать возможность молодым боксерам попробовать себя на профессиональном ринге и проявить себя непосредственно в этом виде спорта. Хочется отметить, что в первую очередь наше сотрудничество с этой компанией несет сугубо качество развития бокса, никакой коммерции. Мы в первую очередь даем возможность удержаться и развиваться нашим спортсменам. И вот турнир, который пройдет 21 числа в клубе «Братья», один из тому пример. Самое главное, что это турнир проводится совместно с нашей федерацией, и мы прилагаем большие усилия для того, чтобы максимальное количество спортсменов участвовало именно с нашего города, с нашей области. Для багатьох участь у цьому турнірі стане початком великої професійної кар'єри. Проєкт з вечорів професійного боксу планують розвивати і надалі. Відкривати нові імена, які будуть прославляти Одеську область та країну. Приносити нові перемоги національного та світового рівнів. Федерація боксу Одеської області співпрацює з великою кількістю боксерських клубів, серед яких новий боксерський клуб «Академія боксу». Сучасна спортивна зала працює на базі Національного університету «Одеська юридична академія», у якому навчається чимало професійних спортсменів, які мають визнання на спортивній арені України та світу.